Доброго дня, волонтерська сотня «Доброволя» вітає вас на нашій майстерні добра щорічній, яка проходить. Це благодійна акція, коли приходять всі небайдужі, приходять дітки, приходять ліцеїсти Бугуна, приходять поранені хлопці з Київського госпіталя, волонтери і просто звичайні пересічні громадяни для того, щоб взяти участь у майстер-класах, результати яких поїдуть у зону ООС, в дитячі будинки-інтернати та до наших військових, які нас захищають там на передовій, які оберігають наш спокій тут. В нас сьогодні є декілька майстер-класів, які проходять. Це в нас і гілочка мандарину з холодного фарфору роблять, і солодкі букети для дівчат-медиків, і листівки, якісь новорічні прикраси ще розмальовують дітки і ліцеїсти Богуна, і ті, хто прийшли запрошені. І, звичайно, це наша фішка вже кожного року – це пряники. Ми дуже вдячні Таті Кеплер, яка нам допомогла. Зараз всі розмальовують глазур'ю, і такі самі майстер-класи будуть проходити і по дитячих будинках, і інтернатах. В нас заплановано десь біля 20 міст. Це, якщо рахувати дитячі будинки і інтернати, це десь до 1000 дітей, напевно. З нами поїде Святий Миколай, невеличка вистава, концерт. Ну і, звичайно, ми поїдемо до хлопців, до військових медиків. В тому числі з нами поїдуть інструктора по тактичній медицині. Будуть проводитися і майстер-класи по тактичній медицині, як для діток, так і тренування для військових. І, звичайно, ми будемо передавати допомогу військових, ту, яку ми закупили згідно їх замовлень. І ми хочемо провести трошечки домашнього тепла, трошечки от щирості наших сердець, щоб їх порадувати, щоб передати їм наш святковий настрій. Напередодні Нового року, напередодні Святого Миколая хочеться побажати їм, щоб вони завжди в першу чергу були здорові. І хотілося б сказати, що ми пишаємося нашими військовими, які захищають нас, і діткам бажаємо, звичайно, жити в незалежній Україні, яка обов'язково переможе.